На пероні Черкаського вокзалу велелюдно. Сьогодні тут дебютує новий потяг «Черкаси-Сміла». Своїми враженнями від Онови діляться перші пасажири. По сидіннях, по всьому, то я думаю, набагато комфортабельніше. І я так надіюся, що літом буде прохладно, а зимою буде тепло. Комфортно, шикарно. І дай Боже, щоб він так проіснував і далі. Ну, зараз поїдемо, побачимо. Ну, думаємо, що все добре буде. Ми дуже раді, що запустили такий потяг, таке сполучення. Задля комфорту вагони тут обладнані відсіками для багажу, є і місця зі столиками. Окрім цього, пристосований потяг і для людей із інвалідністю. Передбачені два туалети, також два місця для інвалідів. Туалет один обладнаний для перевозки інвалідів, також пандусом для завозу пасажирів інвалідних даний поїзд. З переваг називають і швидкість потягу. Вона вдвічі більша, ніж у звичайного. А ще вагони поділені на два класи. На це приміське сполучення коштує квиточок 23 гривні, є квитки по 23 гривні. Якщо на сьогоднішній день автобус коштує 33 гривні, то на цей потяг дешевше. І, звісно, автобус цю дистанцію проходить за одну годину, цей регіональний поїзд проходить за 32 хвилини. Все це дозволить пасажирам швидше дістатися до столиці. Зручною стала пересадка на потяги «Інтерсіті», що зупиняється на станції Тараса Шевченка у Смілі. Тоді, як у планах вже прийдешнього року, облаштувати для подібних поїздів черкаську колію. Дизель буде працювати в цьому році, в наступному до моменту запуску «Інтерсіті», який з'єднає Київ і Черкаси прямим сполученням. На це передбачено 195 мільйонів гривень. Такі зміни – продовження інфраструктурної модернізації країни. Її програму напередодні ініціював президент Володимир Зеленський. Сьогодні у нас дійсно знакова подія. Я вважаю, що це є результатом злагодженої роботи президента України Володимира Олександровича Зеленського, депутатів Черкащини партії «Слуга народу», а також місцевого середку партії «Слуга народу». І сьогодні це тільки перший початок тих змін, які вже відбуваються сьогодні. У нас багато є над чим працювати, є багато планів, і впевнений, що наша команда зможе це все досягти. Сьогоднішній потяг, який ми запускаємо, це не перемога. Це символ тих змін, які приходять на Черкащину. Тому що це перший крок, і сьогоднішній потяг – це тимчасова міра. Новий потяг щоденно робитиме 4 рейси в кожен напрямок. Детальніше дізнатися маршрут та замовити квитки можна в касах та на сайті «Укрзалізниці».